Так, ну і говоримо про інших видатних жінок, які не ляльки Барбі, які мають справжні емоції. Дійсно, давайте не будемо все ж таки ляльками, а будемо живими, натуральними, гарними жінками. А жінки у мистецтві – це взагалі круто. У нас сьогодні у студії наша гостя Тетяна Білан, актриса, співачка. Ми вас вітаємо, пані. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, ну і поговоримо взагалі про кар'єру за кордоном. Я так розумію, що там найяскравіша кар'єра ваша? Ну, так трапилося, що за походженням я українка, але я не можу сказати, що в мене є ті досягнення, які в мене є із зарубіжжя. Так, я просто знаю, що там десь фігурує Лос-Анджелес. Давай розкажи докладніше. Я навчалася в Америці, я навчалася в Лос-Анджелесі, і в мої шкільні обов'язки входило відвідування різних культурних заходів. І після показу одного фільму я познайомилася з режисером, і потім ми разом з ним завітали до іншого кінофестивалю. І там ми також познайомилися ще з другим режисером, і вже тоді у нас склалася така творча ідея, і ми почали працювати над фільмом. Тобто це зв'язки, так? Ви познайомилися з потрібними людьми, які вас у цьому напрямку наштовхали. Що так. З цього далі було? Далі були зйомки, далі був один проєкт, далі був другий проєкт, далі був третій проєкт. І, тобто, проєктів взагалі було, як я сказала, три, якщо буде так фактично. Але один проєкт, він займав дуже багато нагород, оскільки він був посланий на багато різних кінофестивалей по всьому світу. Слухай, знаєш, що мене цікавить? Дивись, як знімають кіно в Україні, ну, якби ні для кого не секрет. Розкрий ось цю тайну, як знімають за кордоном. У чому принципова різниця? Гарне таке запитання, тому що я не можу сказати, що в мене є досвід у кіно в Україні, тому, мабуть, можу розказати, як це було там. Так. Я можу сказати, що працювати з американськими колегами, вони дуже скрупульозні, вони дуже витрачають часу на підготовку, на деталізацію, все продумують, все обдумують. Темперамент людей також дуже різний. Вони дуже спокійні, вони дуже професійні, вони дуже добре вміють керувати, де мій стан емоційний і чим він викликаний, і де я можу показати свій професіоналізм. Це мене дуже, скажімо так, приємно вразило, і це ось саме той досвід, який ми маємо прийняти, мені здається, в кожну сферу. Слухайте, це круто, тому що ми всі знаємо, що у нас у творчій сфері так люди завжди, ну, їх можна назвати такими халериками, вони емоційні. Іноді от прийшла людина, там, режисер у поганому настрої, всі ховайтеся. Розумієте, прийшов Макс у поганому настрої, всі що ти ховайтеся. До того Макса прицепилась? Слухайте, от давайте вчитися, ми з тобою реально такі темпераментні люди, а там люди приходять, вони розважливо до цього ставляться, так, до своєї роботи. Взагалі, емоціям ні, тільки професіоналізм. Емоціям також так, але я там би сказала, позитивним. Так, це вчасно включати і виключати. Слухай, розкажеш мені? Мене досить, я просто за освітою режисер, і давно мене цікавить питання. От у Лос-Анджелесі я знаю, що вони за Чеховим Михайлом навчаються. Якщо українська школа, вона йде за Станіславським, то там, ти помітила якусь принципову різницю в цьому? Так, я, мабуть, повинна відкрити ще один секрет. У мене немає професійної акторської освіти. Вся моя освіта, котра корелює з цим досвідом, вона пов'язана лише з вивченням іноземної мови. Тому що я б сказала так, коли ти не знаєш мову, то, мабуть, важко. Важко грати і... Тому що це такий подвійний процес, ти повинен і перекладати, і контролювати, що ти говориш, і виражати емоції. Ну, до речі, звертаючись до нашого попереднього запитання, так склалося, що ми знімали на майданчиках, а озвучування вже було пізніше. Тому це було з тексту, і я мала змогу підготуватися до цього. Клас. А слухай, от ти знаєш, є таке питання, а ти точно актриса? Ти така, да. А скажи, що ти як актриса? Ну, типу, якусь репліку можеш сказати?
якусь репліку. Яка тобі найбільше подобається? О, це добре запитання. На англійській чи на українській? Ні, на англійській. Із того фільму, от який я був на конкурсі, так, зайняв місця. Зараз, до речі, про нього поговоримо. So many people in this world are struggling to live, but your father was struggling today. Давай тепер про що це і взагалі, яка це роль з цієї стрічки? Що це означає? Якщо я не помиляюся, то це був фільм «Lighter than water», «Легче за воду». Це була така історія про дівчину, яка виросла без батька. І вона була дуже такою чіткою натурою, і вона була в 23-літньому віці, і вона дуже переживала, а чи не через неї це трапилося, що вона загубила свого батька. Так, така драма, дуже, така, так, дуже така глибока історія, і так трапилося, що частину цього фільму режисер знімав 20 років назад, можливо, 17, ого, якось так. І тому фільм складав із себе поєднання цих двох частин, із минулого і із теперішнього. Тому я ж кажу, це вийшла ось така цікава комбінація, що ми всі познайомилися, і ми всі разом вирішили, як би то сказати, внести свій якийсь такий доробок в загальний проєкт. І так трапилося потім, що фільм мав нагороди на кінофестивалі в Лас-Вегасі. Я була там номінована, але я не перемогла там, але в інших перемогла. І завдяки цьому проєктові, і завдяки іншим. Які у тебе переважно ролі? Це більше ліричні такі чи емоційні? Ти граєш хороших дівчат чи поганих? Я б сказала, що останні ролі вони були дуже такими жіночими. Мені не приходилось там якось перевтілюватися. Це була майже ти, так? Так, я би сказала так, майже я. Один раз в мене був такий досвід, коли я грала вчительку якоїсь релігійної школи, закритого типу. І це була така дуже агресивна роль. Тобто ці якості взагалі мені не притаманні, але я так відчувала, що це такий контраст між тим, хто ти є, і між тим, кого ти граєш. Таке дуже інтересне, цікаве, вибачаюсь, цікаве почуття. А от легко взагалі перевтілюватися? Якщо я розумію, що в житті ти добра така людина, спокійна, легко перевтілюватися от в таке стерво? Я б сказала легко. Я б сказала легко. Відчувати себе трішки незручно, може, не зовсім дали слово, відчувати себе якось по-іншому в цьому амплуа. Але це легко, тому що коли все це спонукає тебе до цього, атмосфера, мейкап, одяг, локації, то ти відчуваєш себе частиною цієї гри. Слухай, ну не можу не запитати, яку роль ти хочеш зіграти? Ну знаєш, там актори просто мріють про Гамлета, от який твій Гамлет? Я б, мабуть, хотіла зіграти співачку. Ага. І виконати свою пісню. Мабуть, так. Ага, тому що ти співаєш, ось. І тобі так хочеться розкритися і як акторка, так, і як співачка. Це було б дуже-дуже-дуже цікаво. Можливо, тоді це буде якийсь мюзикл? Не знаю. Мені здається, що це дуже така виснажлива робота, і в мене немає такого досвіду, але це було б дуже цікаво. І я не знаю, до речі, чи є в Україні такі фільми, мюзикли і всяке таке. Так, ну у нас взагалі багато жанрів. Я думаю, що ми теж не відстаємо, ми розвиваємося, так? Я думаю, що можливо тобі і у нас слід себе проявити. Можливо. Можливо, нас зараз подивиться якийсь український режисер і запросить. Я так думаю, це може що бути. Взагалі шанс може випасти будь-коли. Ну так, завжди потрібно бути готовим. Слухай, от мені цікаво про подальші плани. Ти все ж таки в Голлівуд туди? Чи на Україні, в Україні? Скажімо так, я, мабуть, зараз трішечки так роз'єдную для себе. На українській так важко розмовляти, я не знаю чому. У тебе зручніше гарно виходить, правда. Дякую. Деякі слова забула, це напевне.
Отже, я сказала, що я зараз не зовсім поєдную особисте життя і професійне. Я ще не зможу, скажімо так, знайти таку гармонійність в цьому. Так ось, щодо Америки, мені подобається там жити. Мені подобається настрій, люди, атмосфера, погода. Це... Чим відрізняється те, що ти помічаєш, коли приїжджаєш в Україну і в Америці? Які найбільші відмінності взагалі там у суспільстві, у настрою людей, от коли просто йдеш по вулиці? Ну, скажімо, що, мабуть, коли України інший економічний рівень, то все... Все, кожний аспект, він виглядає по-іншому, і інша атмосфера, інша енергетика, люди інші, більш привітливі, більш не зовсім такі ось у своїх якихось так проблемах. Не думають постійно, де взяти гроші, щоб сходити в магазин, мабуть. Купити. І ви знаєте, це так. впливає так. На все. Скажімо так, на все. А особливо на мистецтво, правда? І на натхнення, мабуть. На розвиток. Взагалі, от в Америці є така мода на якісь типажі у кінематографі? Мені здається, що там, я десь це читала, і, мабуть, можу це сказати з власного досвіду, що, можливо, Америка, вона... ось більш відкрита, якщо їм необхідний якийсь типаж знайти, то вони безпосередньо його шукають. Саме такі, які потрібні? Саме такі, так. Я би не сказала, що це щось про те, що якось там екстра перевтілюватися. Це моя така думка. І саме тому проводяться там якісь кастинги, шукають людей і знаходять. Слухай, тобто... що було найцікавіше на зйомках? От що для тебе таке, знаєш, шокове було? Вау! Екстрим, можливо, якийсь. Нестандартна ситуація. Такого, мабуть, не було. Коли це були там якісь драматичні ролі і потрібно плакати, то це, звичайно, це якась така... Легко заплакати? Ні, звичайно, не легко. Це треба налаштовуватися на це і, можливо, там... А от як допомогти. Так, як відбувається? Це правда, що капають якісь краплі спеціально в очі чи ні? Чи актриса, вона має просто себе ці емоції дійсно видати ці емоції? В мене трапилося так, що все здійснилося натурально, оскільки одна локація – це був океан і був дуже сильний вітер, і тому... Само собою, так? Так, я просто намагалася не кліпати очима, і все трапилося само собою. І інша локація – це також були гори. І, тобто я сказала, що я так налаштувалася на природу, відчула її, і letting go, дозволила собі відчути цей стан. В мене, мабуть, такі зовсім не класичні і не традиційні акторські методи, але... Як слухай, це знаєш, це класно, тому що це підтверджує вкотре, що талант, знаєш, не загубиш і не проп'єш. Дякую, мабуть. Мені б хотілося запитати ще, що тебе надихає? Мене надихає природа. Я дуже багато часу проводила там на природі, у горах, біля океану. Мені здається, це дуже важливо. Це номер один, і ми, мабуть, забуваємо про це. У нас не вистачає часу, нам здається, що є щось більш важливе, і воно так і є, але треба уділяти цьому час, насправді. І також, можливо, медитація. Я не кажу там про щось таке глибоке. Це просто таке налаштування на позитивний настрій у себе всередині. І це може відбуватися будь-де, коли ти в своєму автомобілі і думаєш, це навички, я б сказала так, це навички, вміння саме релаксувати і розслаблятися. Взагалі, американці, вони у чому переважно знаходять натхнення? Яке зараз віяння, так? Можливо, дійсно йога, там, медитація, чи більш активний спорт? От якщо ми йдемо по вулиці, чим переважно займаються люди? Взагалі, дуже багато людей, які займаються спортом. Дуже багато. Культ тіла, культ здоров'я. Культ спорту, так? І також харчування відрізняється. Мінімум м'яса, все натуральне, все рослинне.
Тобто, дуже. Бачите, вони зараз взяли курс на те, щоб виправити те, що було раніше. Тому що Америка, наскільки ми знаємо, займала там одне з перших місць, можливо, навіть перше, з ожиріння у світі серед людей через, ну, ми знаємо, культуру харчування, так, нездорові продукти. Так. Зараз змінилася ситуація? Я б сказала так, що є, звичайно, люди, які не зовсім слідкують за собою, і, мабуть, через депресії або через ще щось, вони мають проблеми з вагою, але взагалі тенденція ця є, і є всі умови для того, щоб бути здоровими, тому що в кожному магазині ти можеш знайти саме ось ці вегетаріанські продукти. Це не є щось таким незрозумілим. Так. Слухай, все доступно. Якщо продовжувати тему про американців, от є ж стереотип, що вони завжди посміхаються. Це, знаєш, голівудська американська посмішка, білі зуби. Що може засмутити американця? От найчастіше, чим вони засмучені? Я думаю, будь-що, але вони цього дійсно не показують. Тобто все одно у них посмішка не сходить? Це, скажімо так, етикет, професіоналізм. І це я помітила, що вони концентруються на вирішенні проблеми. Більше не на проживанні її, а саме, так, як я маю вирішити. Це така психологія нації, якої потрібно вчитися, дійсно. Так, це зі школи навчають дітей, так. Тому навіть уроки є такі, так? Навіть уроки є, де діти вивчають медитацію, майндфулнес. Клас. Це зовсім, так. Ти знаєш, от не можу не спитати тебе про те, от ти коли з України поїхала там за кордон, так, в США, що тебе здивувало? Ось цей, знаєш, перший період, коли ти потрапляєш у невідому для тебе поки що країну, і так, що для тебе було найтаким епічнішим? Ну, перше, звичайно, це інша мова. І перші 2 місяці ти відчуваєш, що ти не можеш розмовляти з людьми, ти можеш лише посміхатися, використовувати язик жестів і все. Друга така річ, яку я помітила, що це дуже такий класний стрес для організму, тому що в тебе твоя голова перетворюється просто на табула раса, в тебе немає ніяких асоціацій з чимось негативним. Дійсно, тому що інша країна, інший простір, взагалі інше середовище. Так, це було саме таке для мене незвичне. Я думаю, вау, це можна просто включити в якийсь такий метод психологічних допомог, що от поїхати в іншу країну, і це такий мега-супер метод, який би допомагав людям боротися, жити і розвиватися. Дорогий, звичайно, є. Нічого. Ну, куди не кожен того? Так, але це факт, що це працює. Слухай, давай тоді так трішки підсумуємо. От нас зараз, я точно знаю, нам в Інстаграм пишуть люди, які там планують кудись поїхати навіть у США, там хочуть пробувати свої сили в Голлівуді. Який секрет успіху, от приїжджаєш ти в США, що потрібно робити, що от зі списку must have, щоб швидко адаптуватися і вже, знаєш, як риба у воду війти? Вивчати мову обов'язково. Обов'язково мати якісь контакти з людьми з цієї індустрії, як мінімум відвідувати різноманітні покази, кінофестивалі, їх дуже багато, цікавитися, підходити, розмовляти з людьми, бути відкритим, бути привабливим зовні, щоб на тебе також хотіли дивитися, і все роблять іноді комунікація. Комунікація. Ну, ти знаєш, в принципі, комунікація – це дуже важливо в наш час. Коли до нас приходять творчі гості, ми завжди питаємо, чи віриш ти в те, що думки матеріальні? Гарне питання. Я вірю, мабуть, в те, що люди відчувають енергетику інших людей. І тому те, що ти маєш всередині, те ти її показуєш зовнішньому світу. Сховати це ніяк не можна. Я думаю, так, ні. Навіть у кіно, я думаю, це буде. Талант не сховаєш, що ж ти хочеш. Єдине, що у мене ось таке питання, як ти, не знаючи мови, і паралельно її вивчала, і адаптувалася там. Взагалі, яким чином ти вивчала? Самостійно? Чи там є курси для інших людей з інших країн? Я відвідувала школу, тобто це був мій план. Я їхала вже з готовим планом. Я була дуже,
щаслива, тому що мені не потрібно було працювати, в мене були мій капітал, і я повністю 100% часу виділяла для навчання. Я навчалася в школі, мабуть, 4-5 годин, в мене були індивідуальні заняття, навіть не групові, так. Мені дуже пощастило з керуючим цієї школи, оскільки це була українська жінка, яка 20 так. років навчається там, і в мене були дуже комфортні умови для вивчення англійської, тому що я мала змогу в неї запитати щось на українській і практикувати на англійській. Це важливо, так. Слухай, от, Боже, подивився на вас тільки що красивих і забув, про що хотів запитати, серйозно. Ну тоді я скажу, поки Марк згадує, я для себе такі висновки зробила, що, бачиш, ти їхала туди з відкритим серцем, так? Ти не думала про те, що тобі потрібно заробляти гроші зараз, на щось жити. Ти просто нібито в нікуди, так? І за новими якимись емоціями, за новим життям. Саме тоді так. І все вийшло. Можливо, в цьому секрет? Секрет, знову-таки повторюєш, він у стані. Якщо ти вмієш керувати своїм часом, якщо ти вмієш все розуміти, що це робота, це творчість. Я завжди собі кажу так, у нас 24 години. Ось так. Попробуйте, прослідкуйте, як ви їх проводите, ці 24 години. І коли ти розумієш, що ти можеш 3 години присвятити цьому, 3 цьому, 3 цьому, ти просто що ти час, можеш просто, все. Нас лише зупиняють наші думки. Я чітко розумію, що ваша краса мене не зіб'є з пантелику, тому що я згадав, про що хотів спитати. Ти сказала, що ти їхала в Штати вже з планом. Тобто ти завжди все плануєш, якщо я правильно розумію. З навчальним планом. Я їхала з навчальним планом. Я не планувала, що трапиться щось в кінематографі. Можливо, мене цікавить, дивись, от у тебе є план, і начебто все добре. А якщо йде щось не по плану, як ти реагуєш? Спокійно, чи, можливо, тебе щось засмучує? Як вирішуєш? Я реагую, мабуть, спокійно. Якщо я можу щось зробити для цього, безумовно, я зроблю. Якщо ні, то тут філософськи треба дивитися на цю ситуацію, те, що це, мабуть, зараз час для чогось іншого. І взагалі я вірю в те, що все пов'язане у житті і все є чи слідком чогось, чи передумовою для чогось. І важно завжди перебувати в гарному настрої і розвиватися, чи то ментально, чи то фізично. Чи просто золоті слова. Це насолоджуватися хвилиною. Так, це дійсно мудро. От дослухайтесь, будь ласка. Важливо бути в такому стані, взагалі ловити і кожний момент у житті, розподіляти час, тобто і працювати, і очікувати дива, і чогось кращого. У нас у гостях була Тетяна Білан, актриса, співачка, яка побудувала кар'єру акторки за кордоном у Сполучених Штатах. Ми взагалі дуже вдячні, що ти до нас прийшла і поділилася такими надзвичайними моментами взагалі і порівнянням життя тут у нас, українців, і у Сполучених Штатах. Тому що ми вас любимо і поважаємо, ми завжди намагаємося запрошувати цікавих гостей, які розповідатимуть усе корисне, актуальне для вас, щоб ви були у курсі усього, що відбувається у світі, у місті і взагалі у житті. Підписуйтесь, правда, тут YouTube-канал. Так, друзі, підписуйтесь і найголовніше, вмикайте той самий заповітний дзвіночок, щоб нічого із того, що сказала Катя, не пропустити. We'll be right back.